Вітаємо, друзі! Привіт. Останнім часом нас так залякали термоядерним апокаліпсисом, що ми спочатку жахалися, але врешті-решт ми вирішили, що жахами, жахіттям, горю не допоможеш. Тому ми вивчили багато джерел, як протидіяти цій гидоті, цій навалі. І надалі ми покажемо, як вижити в таких умовах, як підготувати свою оселю до того, щоб вона витримала все це жахіття. І пам'ятаємо, що ядерний вибух насамперед виключає електрообладнання, виводить з ладу і нічого не працює, окрім радіоприймача. Звідси вам потрібно запастися радіоприймачем, щоб бути в курсі новин, коли вже можна буде виходити з оселі. І також не буде ні світла, ні електроенергії, ні газу, тому подбаємо, чим ми будемо освітлювати нашу оселю та на чому ми зможемо приготувати їжу, а також зігрітися. Українці, дивіться уважно, росіяни, вас це не омине, теж дивіться. І так поїхали. Незалежно від того, чи робите ви ці приготування в квартирі або приватному будинку, налаштуйтеся так, ніби готуєтесь до затяжних новорічних свят. Це ставлення допоможе вам та вашим близьким знизити тривогу. Всі люди та домашні улюбленці мають бути всередині приміщення. Повітря, вода, їжа, світло та тепло – основні ресурси, які потрібні для виживання. Почніть з повітря. Вимкніть витяжку, звісно, якщо вона у вас є. Щільно заклейте поліетиленом і скотчем всі вхідні вентиляційні люки, труби, решітки, бажано біля самої основи. Далі вікна та двері рекомендується прокладати вату у можливу щілину між стиком поверхні вікон та заклеювати скотчем. Дерев'яні рами з тріщинами або нещільно прилеглим склом рекомендується промазувати герметиком, після проклеювати скотчем і ватою. Пам'ятайте, що головну небезпеку становить саме радіоактивний пил. Пил рухається за допомогою вітру. Зробіть так, щоб кількість протягів та щілин у всьому будинку була мінімальною. В ідеалі придбати спеціальний повітряний механічний насос. Ну, звісно, не всі можуть його придбати. Тема установки повітряних насосів може зайняти ціле відео, але якщо вам буде цікаво дізнатися і про це, то ми це зрозуміємо за позначкою 20 тисяч лайків під цим відео або в чисельних коментарях. Розділіть будинок на зони за допомогою поліетилену, кріплень та скотчу. Це потрібно для того, щоб коти приємно шелестіли целофаном, коли ходять між кімнатами, ну і для того, щоб максимально знизити рух пилових частинок між кімнатами. Віконні отвори теж можна заклеїти зверху. Це не лише красиво, а й модно. А ще зберігає тепло і затримує негатив та зглаз. Ви запаслися водою, пігулками калію йодиду, кормом для дітей та улюбленців на 2 тижні? Ну, це дуже добре, тому що краном, душем користуватися категорично не можна. До них краще взагалі не торкатися найближчі 2 тижні після такого салюту. Виделки, ложки, ножі замінюємо на пластикові. Ну, звісно, з упаковки припасеної заздалегідь. Отже, якщо ви не поїхали за пару годин до салюту, то машину використовувати можна тільки через пару тижнів, якщо вона у вас стояла в гаражі. Була накрита целофаном, а в гаражі були замуровані всі отвори та щілини, через які міг потрапити радіоактивний пил. Котикам на підвіконні теж не варто дозволяти спати, а самих котиків краще гладити тільки після кількох купань, так як вовна електризується та притягує пил. Усього одна ложка соняшникової олії позбавить вас від неприємних запахів з каналізації та раковини. Газ, вода, світло, телефон та інтернет – не розраховуємо на них. Працює приймач радіоканалів, рації. Пауербенки та батареї краще додати до основного списку попередніх покупок. А далі ми переходимо до специфічніших рекомендацій, яких немає в обов'язкових списках зі зрозумілих причин. Але це бажано продумати заздалегідь,
Що робити нам 2 тижні? Як проводити час? Як не набриднути одне одному? Настав час повернути паперові книги до списку розваг. Електронні, звісно, можуть не працювати разом із планшетами, з телефонами після електромагнітного удару. Кросворди, малюнки олівцем, орігами, пазли, гітара. В'язання пластиковими або дерев'яними спицями підходить будь-яке спокійне розмірене дозвілля, яке не вимагає великих енерговитрат та активної діяльності. Ми заздалегідь підготували найцікавіші книги, найпотрібніші для такої затяжної ізоляції. Кожна з них здатна надихнути та підбадьорити у скрутні часи. У кого не було відпустки пару років, мабуть, і порадіють. Намагайтеся менше рухати та витрачати калорії, палити кисень. Свічки тільки для приготування їжі. Коротше, робіть все, як завжди, з 1 до 14 січня, але з розумом. Якщо розігріваєте чай, ну краще з ромашкою, вона і заспокоює, проти запалення, то заливайте його в термоси, щоб не гріти його двічі, тричі, один раз нагріли і достатньо. Що і як готувати, ми обговоримо далі. А перед цим нам треба вирішити, на чому це готувати. Газовий пальник, сухий спирт або саморобна окопна свічка – вирішувати вам. Але свічок, воску чи парафіну краще запасти та приготувати заздалегідь. Можна ці 2 тижні харчуватись консервами та чіпсами, а можна приготувати пару-трійку смачних та корисних страв. Ви знаєте, що це ми вміємо робити добре, але приготування їжі в похідних умовах ми перенесли в наступне відео. Вогнегасник краще нехай не стане в нагоді, але буде поруч з польовою кухнею. Вода та щітки при вході в будинок, якщо ви виходили, то доведеться змивати пил з одягу, а потім із себе, не переносячи його до будинку. Воду, якої потрібно 30-35 літрів на одну людину, на цей термін зберігаємо в пластикових ємностях, в каністрах, в бутилках від цієї ж води, щільно закриваючи після кожного використання. Те саме ми робимо і з їжею. Ваші макарони, вінки і закрутки повинні знаходитися в холодильнику, який тимчасово виконує роль шафи з їжею, а всі інші шафи з їжею повинні добре закриватися, не залишаючи просвітів і щілин. Для цього можна використовувати гумові стрічки для вікон і дверей. Вони досить дешеві. Зараз багато ліхтарів оснащено особистою вбудованою сонячною панелью. Їхня ціна зазвичай стартує від 100 гривень штука. Сподіваємося, що вузькопрофільні спеціалісти нам підкажуть у коментарях, чи працюватиме сонячна панель на такому приладі в цих умовах? Наприклад, якщо її виставити у вікно під сонячні промені. Але ми вже купили парочку таких ліхтариків. Сірники, запальнички, готівка – це ви підготували за офіційним переліком. А 4-5 дощовиків на одну особу – це рекомендація від виживальників. Виходити назовні не можна перші 2 тижні, але бувають екстрені ситуації, і краще, якщо у вас буде костюм хімзахисту або кілька шарів дощовиків, затягнутих армованим скотчем або тейпом. Після використання костюма його потрібно утилізувати, а протигаз ретельно промити щіткою. Основним джерелом тепла буде ваше тіло. Утеплюйтеся тим, на що не попадав пил. У походах люди тижнями подорожують в тому самому комплекті термобілизни. Воно знадобиться і для звичайної зими. Тож цього року найкращий подарунок близьким – комплект якісної термухи. Це і тепло, і зручно. І пам'ятайте, найголовніше, що допомагає вижити в будь-яких умовах, навіть у найважчих – це бадьорість духу. Піднімайте одне одному настрій, а ми зараз піднімемо ваш
буквально у наступному ролику, приготувавши дещо дуже смачне на окопній свічці. Вважаємо, що ми охопили все можливе для виживання в таких умовах, але сподіваємось, що нікому ці поради наші не знадобиться, взагалі нікому на всій земній кулі. І хай наші поради послужать людям для того, щоб утеплити власну домівку на зиму, ну і подивитися, як для розваги. Бережіть себе, дорогі наші, і тільки добрих новин! Thank you.